Французи і британці вже починають готувати українських льотчиків на F-16. Вважається, що за 3 місяці вони встигнуть підготувати їх до виконання бойових завдань. На яких саме F-16 вони ці бойові завдання будуть виконувати? На голландських F-16. Голландія має 118 літаків і буде передавати частину нам. Отже, вже в серпні ми очікуємо, що перші українські льотчики на перших переданих нам F-16 почнуть здійснювати удари по ванюшкам. Їх не буде багато, цих літаків, але вони будуть переважати якістю. Взагалі вся ця війна – це змагання якості з кількістю. Сирський, наприклад, каже, що ми тиснемо під Бахмутом і хвалить українських бійців, незважаючи на те, що ворог має перевагу і в кількості техніки, і в кількості особового складу. Українська і європейська якість проти московицької азіатської кількості. Саме так ця війна і увійде в історію. Поїздка Зеленського по Європі взагалі була успішною. І ці домовленості про літаки, і домовленості про додаткові танки, і домовленості про додаткові кошти, а безпрецедентно великі кошти все-таки виділяються зараз європейськими країнами для України. І безпрецедентно велика кількість зброї саме від континентальної Європи для України. І Зеленського можна зрозуміти, він хвилюється за політичні зміни в Сполучених Штатах, які мають відбутися наступного року. І вся його поїздка, як відмічають багато закордонних кореспондентів, відмічена саме цим занепокоєнням. Він хоче, щоб основні витрати лягли на Європу в тому випадку, якщо в Сполучених Штатах політика зміниться на гірше для України в разі перемоги Трампа, наприклад. Втім, американці заявляють, що хто б там не переміг на президентських виборах, в Конгресі є консенсус по підтримці України, і так буде і надалі. Цей візит Зеленського надуспішний, але не кваптеся хвилюватися з цього приводу. Це йому нічим не допоможе на виборах. Тому не сваріть мене за те, що я нібито працюю на Єрмака і оце зараз агітую за Зеленського. По-перше, не працюю, по-друге, не агітую і заспокоюю вас просто історичними прикладами. Черчилль, який провів Велику Британію через Другу світову війну, на мій погляд, дарма він це робив, але вже в 1945 році позбувся влади. Уявляєте, Потсдамська конференція, він, Трумен, Сталін там в Потсдамі ділять Європу, 45-й рік, і тут до нього підходить секретар і на вухо йому каже, що пане прем'єр-міністр, ви програли вибори, тепер ви вже ніхто, можете їхати додому відпочивати, писати маслом погані етюди. Голда Меєр і Моше Даян одразу після перемоги у війні судного дня в 1973 році, після того, як Ізраїль все-таки спромігся виграти у коаліції арабських держав, одразу позбулися влади. По-перше, чорна невдячність – основний двигун демократії. – А по-друге, ви вважаєте, що Зеленському і не є особливо чим дякувати. Мені теж так здається, я теж недолюблюю будь-яку українську владу, особливо цю владу, я був проти його перемоги на виборах і так далі. Але тим не менше, справедливості ради, треба сказати, що все-таки основна відповідальність і основна заслуга на Верховному Головнокомандувачі. Ви кажете, він поганий, не такий, не сякий. Верховний Головнокомандувач формально несе відповідальність за успіхи і невдачі. Тобто все це буде на ньому. В тому випадку, якщо ми виграємо, на жаль, саме на Зеленському, не на мені. І навіть не на вас буде вся заслуга. Вона буде на ньому. Всі невдачі, які були до початку повномасштабного вторгнення, на початку повномасштабного вторгнення, під час повномасштабного вторгнення, так само, слава Богу, не на нас з вами. Слава Богу, все це на ньому.
Коротше кажучи, треба думати вже за кандидатуру наступного президента. Я знаю, хто це буде, а ви іще ні. Але я вам не скажу, тому що ви іще досі не підписалися на цей канал в більшості, от коли достатня кількість людей підпишеться на цей канал, а головне відпишеться від всіх інших, то я скажу, хто буде наступним президентом, а також до цього я іще скажу тим, хто прийде на мою лекцію 18 травня в Культеатр по історії живопису. От на початку цієї лекції, або ні, не на початку, щоб ви досиділи, наприкінці цієї лекції я повідомлю, хто буде наступним президентом. Хто не встигне на цю лекцію, іще може прийти 27-го на виставу «Колаборант», яка буде в тому ж там, в самому театрі. Іще раз 27 травня, і квитки на обидва заходи можна придбати по телефону, який наданий під відео. Ми не робимо свої заходи культурні безкоштовно, тому що збираємо гроші на продовження функціонування батальйону «Братство». Ми страшенно дякуємо всім, хто жертвує, всім, хто підтримує нас копійкою, всі, хто підтримує нас своєю участю і молитвою, тому що всі відділи на фронті значною мірою існують завдяки суспільній допомозі. Ми, до речі, закрили уже збір коштів на підводне устаткування для тої частини батальйона, яка здійснює операції під водою. Ми якраз починаємо цим ділом займатися. Але все одно гроші потрібні на все буквально, починаючи від пального і закінчуючи допомозою пораненим, на все, коротше кажучи. На жаль, війна коштує дорого, браття і сестри, і, скажімо, наших грошей вже не вистачає, тому ми змушені жебрати у вас. Хочу сказати, що те, що відбувається в тилу, правильніше казати, в запіллі, от запілля – це таке правдиве українське слово для того, щоб означати. Тил – це якось воно трошки все-таки московізм. Те, що відбувається в запіллі, теж не може не радувати останнім часом. Звісно, що це не так інтенсивно, як хотілося би, не з таким розмахом, але тим не менше, згадайте, зовсім нещодавно про це не можна було і мріяти. І наші правоохоронні органи все-таки наїхали за останній час на УПЦ, ФСБ. Шкода, звісно, що всі ці добрі люди не в підвалах, не на розтяжках і все ще, скажімо, отруюють своїм видом наше з вами існування, але тим не менше якісь там процеси по них ведуться. Наїхали на Труханова, наїхали на Фукса, наїхали на Фірташа. Це нічого собі олігархи. Вони вважали себе королями життя. Вони були неприкасаємі. А зараз, виявляється, вони прикасаємі. І зараз на голову Верховного суду Князєва. Це дуже важливо, браті і сестри, тому що судді – це взагалі корпорація. Вони сформувалися за останні років 20 в таку собі корпорацію. Їхні діти стають суддями, їхні одружуються з дочками інших суддів. Вони всі між собою дуже тісно пов'язані, вони всі один одного знають, вони всі один з одним діляться якимсь чином. Тобто це дуже серйозне кримінальне угруповання, оці українські судді. Головне, що в країні немає жодної людини, яка би вірила в непідкупність і незаангажованість українських суддів. І це страшна ситуація. І зараз удар, який здійснений по голові Верховного суду, йому загрожує від 8 до 12 років ув'язнення. Я не знаю, як там це буде, чи посадять, чи не посадять, але те, що він під вартою, те, що висунута підозра, це уже велика справа. Для цих небожителів це просто удар от по носу, що називається. І це сильний удар, слава Богові, що такі процеси починають відбуватися, чим би вони не спонукалися. Я не знаю, як ці британці чи американці можуть утримувати своїх суддів відносній чесності, як їм це вдалося без якихось там розстрілів, без масових повішень. От якось там у них це сформувалося. Можливо, і у нас може це таке коли-небудь сформуватися. Правда, в те, що ми обійдемося без повішень, я не вірю в цьому смислі. Але хоч щось,
хоч щось відбувається в цьому самому запіллі. Ось на що хочу звернути вашу увагу, можливо, ви пропустили. Оці турецькі вибори. Ви вже все знаєте про них, буде другий тур. Але зверніть увагу, всі московити за Ердогана, починаючи від хороших русських і закінчуючи закінченою ватою, який-небудь телеканал «Дощ» за Ердогана. От вони всі заодно, вони хочуть, щоб він переміг. І ще раз, і хороші русські так само, в основних принципових питаннях, в технічних питаннях, важливих, вони, їхні інтереси збігаються з інтересами вати і з інтересами їхньої москальської ханської ставки. Більшовики теж свого часу були за поразку Росії в Першій світовій війні, в імперіалістичній війні. А чому вони хотіли цієї поразки? А тому, що вони хотіли перетворити цю росіюшку на загрозу всьому цивілізованому світу. І от та ліберальна так звана опозиція, яка за поразку Московії в російсько-українській війні, вона хоче цієї поразки не для того, щоб Московія зникла, а для того, щоб вона стала більш ефективною, для того, щоб вони були при владі, для того, щоб Захід їх полюбив, для того, щоб вони здійснили технологічний стрибок, і для того, щоб уже після цього вони змогли поглинули і нас, і все, і весь навколишній пострадянський простір, і знову стали якоюсь світовою домінантою, як вони там це собі мріють. Якщо вата – це наш нинішній ворог, то хороші русські – це наш майбутній ворог. І цей ворог буде гірший за нинішнього ворога. Повірте мені, ми це уже дуже багато разів проходили. Зокрема, ми це проходили з більшовиками свого часу. І багатьом українським діячам, багатьом українським соціал-демократам, українським есерам, українським партіям, українським патріотам здавалося, що російська революційна соціал-демократія, яка ж проти царизму, що вона є союзником. І вони всі там цілувалися, вони всі один одного знали, вони всі один до одного їздили. І потім оця от московицька революційна соціал-демократія пішла до влади і потім всіх цих своїх українських союзників знищила. І от коли українські телеканали, всі ці українські блогера, ютубщики тягнуть в український ефір хороших русських, ви знаєте, вони працюють на ворога. Саме тому від них треба відписатися. Якщо вже порівнювати який-небудь дощ якого-небудь Навального і Пригожина, то Пригожин кращий, тому що Пригожин і Кадиров кращий, тому що вони без сантиментів будуть потім всі розправлятися з ванюшками на вулицях Москви, бити їх кувалдами і шматками арматури, а оці от будуть вести більш раціональну політику. Тобто я за те, щоб Навальний крякнув, а і за те, щоб Пригожин таки дожив, щоб він дожив до громадянської війни в Ерефії. Дурні європейці теж приймають хороших русських. До речі, от була стаття в, здається, Washington Times, і от вони кажуть, що Трамп, звісно, погана людина, але в дечому він має рацію. А в чому він має рацію? Він говорить, що неспівмірні витрати. Якщо по відношенню до ВВП, то от Америка витрачає більше всіх, Британія витрачає половину того, ну, по відношенню до ВВП свого, витрачає половину того, що витрачають Сполучені Штати. Там, скажімо, Німеччина витрачає третину того, що витрачають Сполучені Штати. Це при тому, що ВВП Німеччини, слава Богу, десь там більше половини американського, на хвилиночку. Тобто Європу таки треба активізувати, і Європа все-таки, незважаючи на підтримку України, ментально готова звалитися в обійми хороших русських, якщо вони раптом якимсь дивом прийдуть до влади в Ерефії. Це страшно. Ви знаєте, що Путін зараз об'явив щорічні військові збори, чергові. Це тестування електронних повісток для ванюшок. Невідомо, як вони будуть працювати. Працювати, мабуть, будуть не дуже, але тим не менше такі експерименти в них проводяться. Цікаво, чому у нас такі експерименти не проводяться?
Мені тут, до речі, дорікали за те, що я подумав, що на Євробаченні перемогла етнічна шведка. Кажуть, що за Швецію виступала марокканка і навіть, здається, берберка. Ну, слава Богу, значить, що світ саме такий, як ми про нього думали. І нам не потрібно міняти уявлень про цього. Звісно, що ніяка етнічна шведка не може представляти Швецію на Європаченні. Але те, що берберка, це по теперішніх часах непогано, між іншим. Тому що бербери, от в Марокко, щоб ви розуміли, бербери – це не араби. От є в Марокко населяють араби, населяють бербери – це давнє населення. Бербери – це від слова варвари, барбаріан. Це те населення, яке мало справу іще з римлянами. У них не семітська мова, у них дуже цікава антропологія, між іншим. Справді багато красивих берберських жінок та і чоловіків. І населяють туареги, це чорні кочівники в Сахарі. Ці от бербери, взагалі Марокко – це хороша країна, там французька мова домінує. Відділення поліції називається «Societe Generale», абсолютна монархія, про що можна тільки мріяти. Тобто, от як не дивно, на Сході, іще, який ми не любимо, зберігаються якісь острівці здорового глузду. Ну, звісно, що абсолютна монархія – це добро, а демократія – це зло. Мене, до речі, от я попросив з цього приводу марокканську шаблю, вона називається «Німча», «Половинка». Половинка – це абордажна шабля, втім вона використовувалася і оцими погоничами верблюдів. Це дуже цікаво бачити цей ефес. Вважається, що, можливо, він бере свій початок від італійських експериментів 16 століття зі зброєю. Там вони дуже багато експериментували і, можливо, оці от марокканці запозичили цей ефес. Звідти він у них досі зберігається, така своєрідна ручка. Вони, до речі, досить зручні, оці от німчі. Треба сказати, що люди мали якийсь цей. Тут європейське лезо, бачите, написано «Віва Португалія». Це значить лезо десь доба наполеонівських воєн, період національного встановлення національної свідомості нової в Португалії. Тобто вже не монархічної свідомості, а саме модерної португальської нації, десь там підступні бербери і вкрали цей клінок, чи купили. Португалія певний час володіла Марокко, і, на жаль, марокканці не відчувають жодної вдячності до цих португальців. І от оправили в свій убор так званий. Коротше кажучи, я вам хочу сказати, що в чомусь вони розуміли. Співають вони, звісно, погано, а от оці от німчі у них нічого собі. Але всі з європейськими клінками. І от поки ми з вами обсмоктуємо марокканців, берберів і Євробачення, в Україні знову починають вкидатися оці всі дискусії про мову. Не люблять у нас деякі діячі українську культуру, українську мову, щоб ви розуміли, я якраз за мовне різноманіття, за лінгвістичне, вірніше, різноманіття, і вважаю, що ці локальні діалекти української мови, які є там, наприклад, на Полтавщині, на Галичині, на Волині, на Середньонадніпрянщині, що їх потрібно зберігати. Вони дуже красиві, часто бувають дуже цікаві. Я просто тащуся з середньоєвропейського «Л», яке побутує в Полтавській області, в частині Черкащини, яке не побутує, наприклад, вище по Дніпру. І дуже багато всяких таких от штук. Це багатство мови, яке от існувало до останнього часу, до винайдення телевізора в українських землях історичних, і непогано було би це би зберігати навіть на рівні середньої освіти. Оце різноманіття. Що стосується московицької мови, то я хотів би розставити крапки над «і». Я дуже люблю історію таку. У 1492 році у Саламанці іспанський друкар Антоніо Небріха презентував Ізабелі Кастильській, це велика жінка Ізабела Кастильська, перший зразок іспанської граматики. До цього таке не видавалося. Ізабела Кастильська подивилася цю книжку «Іспанську граматику», і не зрозуміло, навіщо вона потрібна взагалі.
Натомість, коли за кілька років до цього цей самий Небріха презентував їй латинську граматику, то питань у неї не виникло. Адже само собою зрозуміло, що треба вчити латинську мову, а іспанський так, оці всі вівцепаси нею розмовляють, то навіщо ще якась граматика до того, чим всі розмовляють? І на це духовник королеви Ернандо де Талавера сказав їй, цитую, «Підкорені народи мусять прийняти повинності, накладені переможцем, і серед них нашу мову». Тому що культура – це не лише торгівля, це ще й війна. Мова – це та повинність, яку переможець накладає на переможених. Свого часу московити наклали на нас цю повинність. Якщо ми переможемо в цій війні, ми маємо накласти цю повинність на деокуповані землі, на всіх, хто виступав так чи інакше, відкрито чи таємно, на боці нашого ворога. І це є загальносвітова практика демократичних країн, тому що це необхідність. Франція зараз намагається обмежити вживання англійської мови в масовій культурі, в своєму інформаційному і культурному просторі. Сполучені Штати на початку ХХ століття заборонили використання німецької мови в навчальних закладах і часто накладали великі стягнення на тих, хто намагався спілкуватися німецькою в побуті. Для довідки, 20% населення в Сполучених Штатах на початку ХХ століття спілкувалося німецькою мовою, і 20% навчальних закладів використовували німецьку мову навчання. Ви розумієте, що після розвалу Австро-Угорської монархії Чехія була майже суцільно німецькомовною країною. І чехи вважали за необхідне не тільки впровадити насильницьким шляхом скрізь чеську мову, витіснити повністю німецьку мову з освіти, з культури і з побуту, але і так формувати нову чеську мову, щоб уникати в нових словотвореннях німецького і латинського коріння. Саме тому чеська мова з усіх слов'янських мов зараз найважча для вивчення. От в українській мові, наприклад, там 60% слів мають латинські корені, а в чеській – ні, тільки слов'янські корені. Після утворення держави Ізраїль була величезна дискусія, а яка ж мова повинна бути державною. І ледь не більшість хотіла, щоб це була англійська, дехто хотів, щоб німецька. Дехто наполягав на ідиш, адже більшість євреїв тоді в Ізраїлі та й в світі розмовляли ідиш, жаргон німецької. Але розумні люди сказали ні, цього всього не буде, буде іврит. Івритом тоді спілкувалося не так багато євреїв, я б сказав би, що незначна меншість. Взагалі, першою дитиною, яка з самого початку спілкувалася виключно івритом в своїй сім'ї, була дитина, народжена на початку ХХ століття тільки. Держава Ізраїль виникла в другій половині 40-х років ХХ століття. Тобто більшість цих євреїв Ізраїля дуже погано знали іврит, а багато хто не знав зовсім ні в якого івриту, і їм це було нав'язано. І не тільки нав'язано, були здійснені спеціальні заходи для того, щоб витіснити ідиш зі спілкування. Культура ідиш фактично вмерла на теренах держави Ізраїль. І от кажуть, в Ізраїлі формально є там друга державна мова арабська, там ще якась, ну, вона може формально там і є, але вони дуже дбають за тим, щоб от ніяких подібних поползновень не було. Спробуйте прожити в Ізраїлі без івриту. І це при тому, прикиньте, що на той час іврит був мертвою мовою уже більше 2500 років. Тобто це була мова священних текстів і богослужінь.
Уже в часи Христа ніхто не знав, не спілкувався ніяким івритом в побуті. Всі спілкувалися арамейською, а більшість євреїв на той час спілкувалися койне, грецьким суржиком для Середземномор'я. Після цього взагалі от, ні про що це не було й мови. Вони взяли мову 2,5-тисячолітньої давності і пристосували її для політики, побуту і повсякденного життя. Браття, репресивними засобами вони це робили. Ви думаєте, там ці всі євреї так уже хотіли переходити з ідішу на іврит? Чи всі ці американські євреї, які поприїжджали з Брайтон-Біч в цей самий Ізраїль, так само хотіли швидко відмовлятися від англійської мови? Та ні, просто була постанова, що так і все. Я вже не говорю за Московію, яка завжди спеціально наполягала на тому, щоб знищувати інші мови. Знищувати, наприклад, українську мову рядом постанов і спаленням книжок, забороною німецької мови в освіті, в Санкт-Петербурзькій артилерійській академії, наприклад, була заборонена наприкінці 19 століття німецька мова для складання іспитів. Тобто це свідома політика була у багатьох держав, у цивілізованих, нецивілізованих, одна і та сама політика, а нам тут пропонують впроваджувати якусь іншу політику, виявляється. Я гадав, що ця дискусія вже давно втратила актуальність, що кожна московицька ракета на наші голови – це є аргумент проти московицької мови в нашому побуті і в функціонуванні тут в Україні. Виявляється, ні. Виявляється, можна отримувати ракети на голову і в той же час виступати за рускоязичество. І нам кажуть, це ж українці теж брали участь у формуванні мовного стандарту російського, всякі Прокоповичі та інша наволоч українська. Ну, брали українці, зробили дуже багато гидкого, на жаль, в історії і в своєму житті. Українці брали активну участь у створенні Еленерії і Денерії. Це що означає? Ми маємо толерувати Еленерію і Денерію, практикувати в своєму політичному полі оці от утворення. А в яких країнах, крім нас, вільно функціонує московицька мова? Я вам скажу, в яких. В Молдавії. Ми хочемо бути такою країною, як Молдавія, яка не може наважитися здунути два батальйона в ПМР московицьких, всього лише два дохлих батальйона. Вони їх терплять уже 30 років. Яка абсолютно млява країна, яка ні на що не здатна навіть скористатися українськими перемогами на фронті, будучи в українському запіллі, відділення від, відділеною від Московії цілою Україною. В Білорусі вільне функціонування московицької мови. І до чого це призвело? Нам подобається ситуація в Білорусі? Ми хотіли би бути подібними на нинішніх білорусів? В Татарстані, наприклад, вільне функціонування московицької мови, і саме тому Татарстан не має поки що жодних перспектив на звільнення. В Бурятії вільне функціонування московицької мови, і тому буряти становлять ударні загони в війні московитів проти України. В Дагестані вільне функціонування московицької мови, і тому дагестанці масово записуються до Вагнера. Натомість, де переслідують московицьку мову? В країнах Балтії. Наші найближчі союзники, наші вірні союзники, наші друзі в Латвії, в Естонії, в Литві реально переслідують московицьку мову, ущемляють права рускоязичних. Вони наші союзники на сьогоднішній день. Можливо, варто вчитися у них? Коротше, браття, пам'ятаємо, що кожне сказане вами московицьке слово – це маленький цвяшок в вічко української домовини. Не забувайте ці цвяшки. Нам треба вибратися з нашого гробу, подібно до того, як встав зі своєї могили Господь наш Ісус Христос. І на цьому вам моє щире, звитяжне, добродушне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви всі були чимось середнім між молдаванами і білорусами. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Батальйон братства висловлює невимовну
подяку всім небайдужим, хто долучилися до збору коштів на підводне спорядження. В нас вже готова група, яка найближчим часом вирушатиме на бойові завдання по розвідці та диверсії. Дякуємо вам! Слава Україні! Героям слава!